Вельмишановні ветерани Другої світової війни, дорогі земляки, прийміть найщиріші вітання зі світлим Днем Перемоги. 76 років тому відгриміли останні залпи найстрашнішої війни ХХ століття. Зі сльозами на очах ми згадуємо тих, хто ціною свого життя і здоров'я зберіг свободу і незалежність нашої держави, забезпечив нам мирне життя. І не дивлячись на те, що з кожним днем все менше і менше залишається живих, дійсних ветеранів, учасників бойових дій, на сьогодні їх лише 3 проживає в нашій громаді, але ми вічно будемо пам'ятати тих, хто віддав своє життя, хто помер після війни, але зробив все можливе, щоб звільнити від нацистського рабства нашу країну. В цей день висловлюю щирі слова подяки і учасникам бойових дій, які вже в 21 столітті захищають нашу батьківщину. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, найголовніше – мирного неба над головою. З Днем Перемоги! Я онука солдата, що вернувся з війни. Маю змогу кохати і радіти весні. Та у день перемоги в дідусевих очах помічаю тривогу, помічаю печаль. 9 травня – незабутнє свято. Палають квіти в селах і містах. Згадаймо всі, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. 9 травня – свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою б далі не була дорога. Спасибі вам, солдати, за життя. Був мій батько хлопчиськом, босоногий малий. Пам'ятаю, як низько крили землю дими, як гриміли гармати і принишкло село, як безвусі солдати